Менше половини відсотка енергії виробляється в Україні за допомогою відновлювальних джерел, тоді як у Німеччині на принципах зеленої енергетики будується більш ніж 11% виробництва. Фахівці кажуть, що для нашої країни найперспективнішим зараз є розвиток гідроелектростанцій. Були чіткі посили зі сторони Євросоюзу до 30-го року. Їх общая цель по Євросоюзу – 27% возобновляемых источников энергии в структуре энергопроизводства. Для Украины в силу именно местности и в силу природных ресурсов у нас грандиозный потенциал именно в секторе малых и микрогэс. Активно інвестувати також можна і у сонячну та вітрову енергії, оскільки в Україні є для цього необхідні умови – степова зона та сприятливий клімат. У зелених організаціях Німеччини кажуть, що Київ має провести революцію ефективності та вжити заходів для зниження втрат при експортуванні. Потенціал зеленої енергетики в Україні досить великий. Особливо це стосується енергії вітру, сонця та отримання енергії з біомас. Крім того, об'єм імпорту енергії можливо значно скоротити, якщо підвищити енергоефективність. Це найпростіший шлях наближення до європейського енергетичного ринку. Зелене зростання – це розвиток економіки, переконані експерти. Насамперед, це передує створенню нових робочих місць, залученню міжнародних інвестицій та розвитку IT-технологій.